Друзі, ми зараз в Оттаві біля будівлі канадського парламенту, і ми тут з простої причини. Розраховуємо в цьому місці у серпні зустріти учасників унікального велосипедного проєкту «Чумацький шлях – Bike for Peace». Це ініціатива українських байкерів, які планують приїхати більше 10 тисяч кілометрів по Північній Америці для того, щоб розказати правду про війну в Україні. Знаю, що серед учасників цього пробігу є троє ветеранів війни на Сході. І до команди удачі, вам легкої подорожі і чекаємо на вас тут, в Оттаві. Успіхів! Слава Україні!